Самопроголошений президент Білорусі нібито цілий день перемовлявся з главарем приватної військової компанії «Вагнер» Пригожиним. Про це заявили в прес-службі Лукашенка. І, мовляв, після оцих бесід Пригожин прийшов до тями і погодився зупинити рух територією Росії, а його найманцям пообіцяли гарантії безпеки. Прес-секретар Путіна Пісков заявив, що кримінальну справу щодо Пригожина припиняють вже моментально, і він поїде в Білорусь. Щоправда, чим там займатися, не буде невідомо. Так, доєднуємо до нашого ефіру представника легіону «Свобода Росії», позивний «Цезар». Наші вітання вам. Честь имею. Скажіть, будь ласка, що тепер? Якщо до цього ми чули, якщо я не помиляюсь, і від легіону «Свобода Росії», і від РДК у тому числі, так, що в принципі, якщо що, Пригожин готові допомагати. Пригожин дав задню. Що далі? Які рухи далі? Скажем так, ми не готові допомагати Пригожину в достиженні його грязних політичних цілей. Но ми раді любой борьбе проти Путіна. І ця боротьба рептилій і земноводних нас, звісно, дуже порадувала. К сожалению, все закончилось ничем. И те, кто запасся попкорном, они, скажем так, не увидели настоящего шоу. А взагалі були шанси, що воно закінчиться чимось? Були сподівання, і чим би воно мало закінчитись? Бо ж насправді все одразу виглядало так, знаєте, є Пригожин, якому дозволяють доволі широко відкривати рота, причому розтуляти його на Путіна, а не лише на Шойгу. Є Шойгу, який десь зник. До речі, ви не знаєте, де він зараз знаходиться, бо він мовчазний і невідомо де. Є Путін, який вітає всіх із Днем молоді, потім зникає і аж вранці після оркестру по всіх каналах говорить про все, що завгодно, але не називає прізвище Пригожина. І є найманці, вагнерівці, яким залишилося 20 кілометрів до Москви, яким ніхто 200. Не чи... 200 кілометрів до Москви, яким ніхто не чинить спротиву. Ну так хіба буває в реальному житті, в реальній Росії? В Росії буває все. Це страна абсолютно нереальна, і страна, в которой, як ви бачите, любой політичний цирк возможен. Здесь ситуація в том, что Пригожин, наверное, понял, что тягаться с придворными частями, которые лояльны Путину, и с силами ФСБ, спецподразделений, ВДВ и специальных операций он не сможет. Поэтому он пошел на договор с Путиным в обмен на амнистию, скажем так, чем нас сильно разочаровал. Вот. Но мы думаем, что это не первая попытка мятежа в России. Вот. И рано или поздно мы рассчитываем на то, что сами проведем успешную специальную миротворческую операцию и уничтожим путинский режим. А не можете привідкрити карти, з якої області російської може розпочатись спеціальна миротворча операція? Ми недавно розмінялись в Білгородській області достатньо успішно. Ми показали всю несостоятельність путінської армії, військ, пограничників ФСБ, Росгвардії. Ви бачили, що там наступив повний параліч влади. И по сегодняшним действиям относительно Пригожина вы тоже видели, что полный паралич. Медийное поле полностью замерзло. Кремлевские комментаторы не знали, что сказать. Они всегда поклонятся сильным. Угу. Ви людей матимете достатньо? До чого я? Те, що не чинили спротиву Пригожину, це не означає, що не чинитимуть спротиву з Легіону Свободи Росії. Ми бачили за білгородським сценарієм, що вони таки супротивлялися і були бої. Цього разу нібито нічого не було. Говорять про 15 загиблих, і здебільшого це, власне, екіпажі літальних апаратів, гелікоптерів і літака.
В вашому випадку ви вірите, що все теж так легко пройде і можна буде захопити військові об'єкти? Конечно, мы прекрасно понимаем, что создав большой ударный кулак, мы выполним те задачи, которые озвучивал Пригожин, но так и не смог выполнить. Так а чому він не зміг виконати? Ви це розумієте, чому? Не захотів, попросили. Договорняк. Скажем так, он не смог выполнить то, о чем заявлял. Скорее всего, он рассчитывал на переход на его сторону частей Росгвардии, российской армии. Но я вам скажу, что в среде силовиков его поддерживают только маргиналы. Элитные подразделения, скажем так, белая кость российской армии, на договор с уголовниками не пойдет. Скажіть, будь ласка, повертаючись до Білгородської області, а що там вона? Вся під контролем нині Росії чи не вся? Смотря что считать под контролем России, сейчас, скорее всего, она под контролем чеченских бандформирований, которые называются кадыровцами. И это будет очень полезное и отрезвляющее мероприятие для граждан России. Вы понимаете, что там они столкнутся с бандитизмом, рэкетом, изнасилованиями, пытками, всеми теми прелестями, которые несут рядом с собой кадыровские нукеры, которые отнюдь не являются достойными воинами, а ошиваются в тылу и используются в качестве заградотрядов. При столкновении с серьезным противником они бегут. А жители Белгорода наконец смогут оценить заботу федерального руководства. Я заходил в составе штурмовой группы, и я видел, что белгородцев грабили части МО РФ. И не просто какие-то военнослужащие, а в том числе те, кто были призваны из Белгорода. Неужели вы думаете, что кадыровские нукеры будут относиться к ним более добросердечно и лояльно? Нет. Слухайте, ну там же ж багато було бесід про те, що бронетехніка у вас ніби в обмеженій кількості і зброї не вистачає, та і людей. Що з людьми? Тоді ви кинули клич «долучайтеся». Чи долучилися? Хто ці люди? І, власне, де вони здебільшого зараз знаходяться? Вони є сплячими агентами на території, поки що необ'єднаної території російської імітації Федерації, або вони виїхали і чекають можливості або тренуються за межами Росії? У нас два крыла. Это боевое крыло, собственно, Легион Свободы России. И наши партизаны, наши соратники в России, это большое народное движение, всенародное движение Легиона Свободы России. Они проводят там партизанские акции, стараясь максимально быстро закончить войну, подрывают объекты военной инфраструктуры, выводят из строя железные дороги, занимаются агитацией. И они ждут своего часа, их количество растет. Точно так же, как растет количество наших бойцов в наших рядах. По поводу техники оружия, я вам хочу сказать, что в связи с тем бардаком, который творится в российской армии, творится на территории Российской Федерации, добыть там оружие и технику вообще несложно. Если бы сегодня Пригожин проявил волю, упорство и храбрость, он вполне мог овладеть и ядерным оружием. Дякуємо вам за те, що дізнались. У тебе ще питання. Так, що ви маєте на увазі, що він міг би заволодіти ядерною зброєю? Ну, ядерна зброя – це, вибачте, не конверт, це не планшети, це не та сама валізка. Там ціла система. Це ціла система. Як ви це знаєте і про що саме ви говорите, коли говорите, що Пригожин міг би отримати, заволодіти ядерною зброєю? Речь идет о хранилищах 12-го управления, 12-го главного управления Министерства обороны Российской Федерации. Одно из таких хранилищ находится в Борисоглебске. И, в принципе, если бы Пригожин немножко завернул по дороге и быстро ликвидировал охрану, которая там достаточно несерьезная по сравнению с силами ЧВК «Вагнера», то он бы овладел и ядерным оружием.
Будемо з'ясовувати ще не один раз, а чому не так і що було в цьому поході Пригожина справжнім, а що постановочним. Позивний «Цезар», це представник Легіону Свободи Росії, був в «Єдиних новинах».